шаришь. Когда шаришь про спорт. На дальней стійці так забиває. Мерсалієв забиває. Так, Антон пропустить. Там тут лучше. Ні, не залишається. Передача. Як же ж забиває. Зараз гол. Тайм-аут. Забиває. У нас приймала участь у змаганнях дуже багато років. Я пішла святою, зараз тимуть, і дає там голову. Зараз пробувати, зараз не хочуть. Момент, бух! Готовий удар, і грати ще не так. Ух, як п'ятою, хач, 5 секунд, хач, що, передача Кості, дивіться, 2 секунди. Був атакує тривотного зараз. Чай, як же ж там? Гол забуває. Я тоже не та передача, и зараз ще и забит! Стреляй, и там навіть не замкнути зараз. Сука грає, як? Забити зараз жупил. О, все ж Костин зараз включен, буде передача на Тарсана. Романов пробував. When you told me you had figured it out, the day you said it was so fucking lonely, you're a bitch. You've got me all figured out. So come and walk back. You can't fool with red water. I can't fool with that. When you told me you had figured it out. Головний можна зараз забити.
Легендарь, шаришь. Когда шаришь про спорт.